тут був будинок двоповерховий, який майор січових стрільців лікував, лікар Осип Ковшевич своїм коштом викупив власника єврея цей будинок, викупив ще одну бібліотеку і передав школі, називалася «Рідна школа» імені Андрея Шептицького, подарував громаді. Бережанський гід Микола Проців проводить екскурсію містом для переселенців з Маріуполя. Розпочалася вона зі знайомства з найдавнішими пам'ятками бережан в центрі міста. Маршрут, каже Микола Проців, обирав сам. Називає його «Мале коло бережан». До нього входить вірменська церква, яка вже частково відреставрована, і зараз там експонують картини місцевого художника Олега Шупляка. Після знайомства з містом екскурсія продовжилася на горі Лисоня, місцем, де у вересні 1916 року українські січові стрільці зупинили наступ російських військ на бережани. Бої проходили в тій частині гори Лисоня, в сторону міста Підгаєць, і ми бачили міст, бачимо міст на Жонівку, бачимо шлях на Підгаєці, Саранчуки, ті села описані в всіх спогадах січових стрільців, Путутури, Посухів, Шанці, Окопи, як ми звично сказали. Були отак по периметру гори, туди вниз, і боронили бережани. Бої в основному проходили в цій частині. Зараз залишилися ще навіть місця шансів, і коли ми робили реконструкцію бою, і до століття Першої світової війни в 14-му році, і в 16-му до століття бою на Лисоні, то як атрибут використовували ті самі шанси Першої світової війни. І додає, в тих подіях столітньої давності є паралелі з сьогоденням, адже тоді також було не так багато січових стрільців порівняно з чисельністю ворога, але вони змогли стримати російські війська від наступу на місто. Євген Гураль каже, для нього ця екскурсія як повернення додому. Більшість свого життя, 50 років, він провів в Маріуполі, але до 17 років жив у Бережанах. Каже, знає в місті кожний закуток. Тягне сюди більше, весь час життя в Маріуполі. Мене сюди тягне. Тоді, коли я поїхав, тоді були комуністи, багато приховувалося. Історія Залепківа, там ми ж нічого не чули, ми вже почули, як вже вільна Україна стала. Ну, такі є нюанси, що я пізнав тільки сьогодні. У мене таке враження, знаєте, якось таке почуття піднесення такого. Я дуже радий, що я сюди повернувся, хоча б на один день. Патріотичну екскурсію організували напередодні Дня захисників і захисниць України, аби познайомити людей з місцями, які пов'язані з визвольним рухом українського народу. Маріуполька Юлія каже, саме така тематика їй зараз цікава. Саме стежки у того УПА, бо ми не знаємо цю історію. Ми, як люди, які живуть на Сході, в нас історія була трохи інша. І такі саме патріотичні, саме історія там УПА, герої УПА, це не про що, це про те не казали, про це якось то було не прийнято. Цікаво було, знаєте, якось поринути в історію цього всього спротиву. Бо в нас кажуть, що в нас там якийсь там 200-й день війни, але насправді ж то не є правда, що ця війна вона триває вже багато-багато сторіч. Таку екскурсію для переселенців Департамент культури та туризму обласної військової адміністрації організував вдруге. Попереднього разу знайомили з патріотичним маршрутом Кременеччини. Інформацію про екскурсії можна отримати в Тернопільському центрі «Я Маріуполь». Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.